Гарне питання про ракушняк. Цікавий також, як закріпити мурлад для даху при умові, що ракушняк досить крихкий. Робить монолітний пояс, Іван. Іншого виходу у вас немає, тому що в крихкий ракушняк він не буде тримати анкера. А тут вся суть в тому, ну, Одеса це біля моря, це сильні вітра, наприклад, да, то все ж таки бажано, щоб дах був гарно за анкері. Ну і взагалі я казав, що якщо є можливість у вас фінансово робити монолітний пояс, робіть, тому що покласти стінку на висоту пояса або зробити пояс, різниця між цими двома підхідами, вона не така велика. А пояс все ж таки більш надійний саме для того, щоб занкерувати дах, якщо є така потреба. Тому робите монолітний пояс і все. Як я сказав трошки раніше, ракушняк в Одесі все одно потребує утеплення. Ну, будете утеплювати разом з бетоном. Як варіант.